Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо дослід Толмена. Знайди та доторкнися до котушки. Знайди та доторкнися до мікроамперметра. Знайди та доторкнися до стопора. Знайди та доторкнися до електромотора. Увімкни електромотор. Тепер зупини котушку стопором. Вітаю! Ти завершив експеримент. В експерименті ти спостерігав за виникненням електричного струму в металах. Якщо розкручену котушку з мідного дроту різко зупинити, то виникає короткочасний струм, зумовлений інерційним рухом вільних заряджених частинок у металі.